і паралельно розпочатися. Поки не приїде техніка, то я кажу, дорога не відбувається. Ви тут інакше не... А до виходу немає? Так, просто, ну як, на цьому часу 4 колеса. Оце найгірша дорога, це є Івано-Франківська, а Ужгородська, я взагалі область, я не вчу про неї, там взагалі тої дороги не існує. Ще поліції, ти сама поліція. А, ще якісь кандидати, які подробні. Тепер видно, хто лишає дітей без нагляду. Знаєш, от, допустим, якщо вас цікавить, то десь година 20 хочу вам забезпечити. Які рухомо? Ні, мене цікавить, тут відьте, тут я питаю цього, бо я не тут не знаю. Але у 9-й годині Thank you.
Хлопці, а ну ви Ти так не можеш, ти так не можеш.